страшний, брудний та сліпий кіт ледь виживав на вулиці. Такий Страшко нікому не потрібен. Шансів на виживання у нещасного майже не було. Та вдача усміхнулася йому. Жінка-ветеринар, побачивши нещасного кота, забрала його додому. Кармен назвала знайду котоном і почала лікувати. Через кілька місяців сталося чудо. Кіт відкрив очі, які виявились різного кольору, одне блакитним, а друге – жовтим. І тепер у цьому красеневі годі впізнати страшного та змученого вуличного звіра. Любов та турбота творить дива.